У святкових вбраннях із усмішками малеча чекає на дива. Я сьогодні Мішка. Я прийшов у гості на праздник. Все починається з появи казкових героїв, потім експерименти та змагання. Діти навчають працювати у командах. Емоції, настроєння прям зашкалює. Прийшов сюди, тут весело, пригаєш, рисуєш, гуляєш. З новими друзями знайомишся. Це свято для вихованців дитячих будинків сімейного типу та дітей, що подолали хвороби і травми війни. Новорічну акцію проводить фонд Ріната Ахметова. Добрі діла, можна сказати, це коли допомагають людям, дарять речі різні, подарки, сюрпризи, як сьогодні. Мета акції – дарувати не тільки подарунки, а в першу чергу знання, увагу та надавати підтримку. Завдяки акції Рінат Ахметов дітям вже 19 років сотні тисяч хлопців і дівчат отримують мотивацію до успіху і впевненість у своїх силах. Нас так приучили к тому, что дети – это наше будущее, что мы действительно в это поверили. Но это не так. Дети – это наше настоящее, и за будущее – их будущее – отвечаем мы. Все они мечтают так же, как мы, о достойной жизни, достойной семье, достойном будущем, достойной работе. А наша задача – помочь им стать достойными людьми. Ринат Ахметов. Щороку формат акції змінюється. До проєкту долучилися амбасадори – зірки телебачення. Один з них – Олександр Денисов, ведучий та директор телеканалів «Футбол». Для меня было честью стать амбассадором фонда Рината Ахметова и побывать сегодня в Мариуполе и стать частью этого сегодняшнего праздника для деток. Мы знаем Рината Ахметова, какой он целеустремленный. Для него важно, какое у них будет завтра, какое у них будет будущее. И вот этот проект новый, «Твоя суперсила», да, который основан на том, чтобы эти детки поверили в себя, поверили в свои силы. Наукове шоу від професора Академії супергероїв спричинило шквал емоцій. Діти навіть гадки не мали, що існують такі дива. Після цього мероприятия я повірю в свою суперсілу і вже дуже вірю, що я можу стати програмістом. Головна мета акції – подарувати кожній дитині віру у власні сили. Это самая масштабная в стране многолетняя непрерывающаяся традиция добра и личного участия Рината Ахметова в судьбах сотен тысяч детей. Только за последние 5 лет участниками стали 700 тысяч детей, а в этом году к ним еще присоединилось 90 тысяч. Я знаю, что фонд Рината Ахметова очень добрый, помогает детям и делает им бесплатные путевки в лагерь, например, устраивает много мероприятий. Солодощі, спортивний інвентар та вручення сертифікатів справжніх супергероїв. Це новорічне свято запам'ятається дітям надовго. Оксана Корчма, Данило Городецький, Олександр Ратушний для інформаційної програми «Дзеркало».